я впевнений, що він не витримав. Він вже знаходився між життям і смертю на даний час. Вони з нього знущались вже там, заставляли вивчати російську, він нічого не розумів, заставляли співати гімн Росії, били його постійно, ну як і усіх нас. Тобто, якщо ти не співаєш, то полишають їжі і знущаються, б'ють кийками, руками, електрошокерами, ну і так далі. Він не розумів, за що його тримають, тому що він цивільна людина, він не військовий і взагалі такі знущання. Тобто у людини нема ні власних речей, ні одягу, навіть смертників так не тримають ніде. Таковы постановки, разглашаются в уголовной результативной части. Вон Оля сидит. Московский городской суд в ранее объявленном составе. Исполнение приговора в части обращения в суд с государством. Приговор может быть обжалован в апелляционном суде. И назначить ему наказание в виде лишения свободы на срок 6 лет, 10 месяцев с отбыванием наказания в исправительной колонии по общему режиму. Кожен день його питали, що ти тут робиш, американець там і так далі, і ми не могли зрозуміти. Вот так стояли, это было в чином. Так, бігали. І вони переживали за його стан здоров'я, тому що якщо він помре, значить, або щось з ним станеться в полоні, в російському, ну це такий як неприємний інцидент. Тому що це все ж таки громадянин Америки, там, як вони казали, перший паспорт, вони між собою це обмовляли в коридорі. По-перше, хтось до нього з вертухаїв питався, будемо так, намагався ставитись дещо краще. Ну, тому що людина похилого віку, американець там і так далі. А інша частина навпаки. Тобто вони думали, що він американець, представник американської нації, що це сама страшна нація, яка загрожує росіянам, і їх треба знищувати одразу. Слава Україні! Героям слава! Да, па, я уже украинец. Меня поменяли, да, я в Украине уже, все, я живу, да, па, я живой, все со мной, все нормально, па. Перше треба казати, а тоді діточки ж не чекали, малювали, співали. Ми всі пухли від голоду. Я ще під час шкільної програми чув багато про блокадний Ленінград і читав про це. І не міг зрозуміти, чому людина як від голоду, вона напухає. Ну як це може бути? Вона ж навпаки всихати має. А ми всі, от так і Хаббард, просто опухали. І кінцівки становились такі величезні після побиттів. Ноги у всіх були, в тому числі у мене, отакі ось просто капці, не влазили в капці. Суд приговорив признать Хаббарда Степана Джеймса виновным в совершении преступления, предусмотренного частью 3 статьи 359 Уголовного кодекса Российской Федерации в редакции федерального закона от 27-го... Дуже важливо, щоб його цілим і неушкодженим обміняли або якимось чином достали з Росії, і щоб американське суспільство почуло від нього, що там є, які є знущання в Росії, і щоб вони від свого громадянина почули і побачили на це. Я впевнений, що він не витримав. Він вже знаходився між життям і смертю на даний час. І він не міг зрозуміти, ми багато, от що я в нього питався зрозуміти, він казав багато разів, чому там американський уряд нічого не робить для того, щоб його якось, не може вплинути на Російську Федерацію, щоб якимось чином, ну, якби його дістати звідти. Хаббард, він завжди відрізнявся тим, що він не виконував те, що вони кажуть, він намагався не ходити, намагався щось не робити, що вони кажуть, і бути витривалою людиною. В цих частинах тіла, куди попадали, кулаками або якимись додатковими. Отут.